голів в 2010 році. Джованні Бронкхорст, один з найкрасивіших голів Мундіалю. Прекрасний удар в півфіналі у ворота збірної Уругваю. Месі в минулому чемпіонаті ворота Валенції забив чудовий гол, обігравши кількох захисників. Насправді, в наступному ж матчі, в матчі проти Сарагоси, він зробив хитрик і забив не менш красивий гол. Ну, ось матч чемпіонату Швеції, але і тут, виявляється, бувають ось такі моменти. Жахливий кут, удар з льоту і м'яч влітає в сітку. Лінус Халеніус, гол а-ля Ван Бастен. Ну і ось цей кандидат Чабалала, перший гол, гол відкриття чемпіонату світу. Сильний удар, прямісінько в дальню дев'ятку. Ось, здавалося, рядовий поєдинок Казахстан-Туреччина і удар Алтинтопа. Подивіться теж, як спіймати тут м'яч. Постаралися FIFA обрати різні м'ячі, ну а цей гол – це просто щось неймовірне. Шедевр у виконанні 17-річної японської футболістки, яка обіграла майже всю оборону збірної Північної Кореї. Неймар – футболіст із Сантоса, який проти Санто-Андре. Ну, якщо не помиляюсь, це фінал Паулісти, один із двох фінальних матчів, коли Сантос став чемпіоном штату Сан-Паулу в блискучому стилі. Меттью Борроуз. Ось, здавалося б, у нас не лише на екстра рівні голи. Я думаю, що і це гідний того, щоб стати найкрасивішим. Захочеш, так не заб'єш. Так, це сталося також в чемпіонаті не найсильнішому в Північної Ірландії. Гол на зразок м'яча Ібрагімовича на Євро-2004. Ну а це вже щонайменше, щонайвищий рівень. Самір Настрій в матчі Ліги Чемпіонів проти Порту забив неймовірний гол. Ар'ян Робен. Якщо помиляюсь, це фінал Кубка Німеччини, це не в Бундеслізі м'яч. Ворота Шальке. А хто ж стане переможцем? Хамід Алтынтоп здобуває приз за найкращий гол. Ну, чесно кажучи, можна з цим сперечатись. Там, бачите, він сам трохи надув щоки, подивившись цю нарізку, вирішив, що шансів, мабуть, немає, але це абсолютно відкрите голосування. Люди заходять, голосують, більше мільйона голосів. Так, тут уже було зібрано жодної корупції. Навіть натяку. Тим-то, власне, інтернет-голосування і привабливо, що тут все дуже непередбачувано. А йому, до речі, вручає приз воротар, якому він забив цей гол, так? Ну що ж, і так було. Пожартували добряче. Everybody. And congratulations, Hamid. I have to admit, it was a very nice goal. Андрій Сидельников каже, я мушу визнати, що це був дуже красивий гол. All possible, what you will not score me again. Я зроблю все можливе, щоб ти більше мені не забував. До речі, голосування припинилося сьогодні в день, тобто всіх 10 воротарів мали запросити на цю церемонію. Es ist ja gar nicht mal so schlecht, so bist du auch in die Geschichte eingegangen und ich kann mich eigentlich nur bedanken, dass ich hier sein darf und klar freue ich mich irgendwie darüber und werde auch später darauf anstoßen. Schönen Abend noch und viel Spaß noch.